І так пройшло декілька годин, тобто з утра я виставив ці водорості, і через якийсь час вони посвітлішали і випали в осадок восок. Таким чином я отримав концентрат водорості. Без спеціальних приладів, а чисто за допомогою цього електрода плюсового, який регулює час вегетації клітин на протязі 3-4 годин. Вони зберігають вегетацію, цикл, далі випадають восенці. Так, зараз я замірю напругу, покажу, яка вона. Так, в мене тут на полвольта, що показує досить непогану силу тока. Як бачите, стрілка силою ударяється, тобто струм непоганий. Я переключаю на 2,5 вольта, тут у нас 1 вольт. Ну, напруга залишилась такою же, не впала, 1 вольт, майже 1,4. Я ось я касаюсь, торкаюсь. Досить непогано, тобто як електроліт, ці водорості працюють добре. Якщо їх використовувати, цю електроенергію використовувати в циклі виробництва водорості, кінцевий продукт якого оцей згущений продукт, який йде або на порошок, або на суспензію, то ця електроенергія зменшить собівартість. Якщо їх використовувати для отримання чистої електроенергії, то достатньо проганяти через ці банки ці водорості, затримувати їх тут деякий час, 3 години, і зливати, запускати нові. Таким чином вегетативні клітини не постраждають. Тепер я знаю, яким чином організувати процес цей. Цей електрод і дає той час, який ці водорості можна витримувати тут. До того моменту, поки вони не втратять свої властивості як живих культур, живої культури. Чесно, 10 вольт. Тисяча 1400 мВ. 0,5. Силу струму я так випробую, як бачите, досить непогано.